Планета кіно. Це щось. Ба, давай музику вимкнемо, воно страшенно нуд. Кіра, нам тільки музики бракувало. Скільки тобі зараз років вже? Майже 17. А живу сама. Ти знаєш, моя помада взяла? Я не брала. Я ж бачу. Та я не брала, клянусь. Я скоро буду зніматися в кіно. Яке зараз кіно? Одна назва залишилася. У мене все прекрасно. Ти мене любиш? Де тато? Що так маленька? Ти ж доросла. До себе. Швидко. Вибачте, а не скажете, що тут можна купити? А часу маленька. Просто автомат. Ой, зараз всі втомлюються. Якийсь час пішов. Такий неспокійний. Ну ти знаєш, що таке кохання, а? Але носиками, поцілувались, ну?